Підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама» до вашої уваги. В студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас і спершу короткий анонс. Залізобетонний завод у лісових Гринівцях. Влада відмовчується, сусіди протестують. Транспортний експеримент тривалістю 7 місяців. Чи став нічний тролейбус в Хмельницькому популярним та рентабельним? Новини спорту. Поділля зіграло в п'ятому турі юнацького чемпіонату України з футболу. На сільськогосподарській землі промислове будівництво. В лісових Гринівцях Хмельницького району розгорівся земельний конфлікт. До нашої редакції звернулися власниці ділянок, по сусідству з якими може вирости залізобетонний завод. Жінки запевняють, роботи вже почалися та переконують, що незаконно. Подробиці вже за мить. Ось ці 4 гектари землі у лісових Гринівцях рік тому придбали кілька осіб. Серед них і ці дві жінки. В перспективі тут вони хочуть побудувати власну оселю. Щоб змінити цільове призначення землі, створили кооператив, зареєстрували юридичну особу. Та ніяк не можуть отримати добро у сільраді. Це в той час, як по сусідству вже взялися за будівництво. За словами жінок, навіть не будинку, а залізобетонного заводу. Тут вся земля розділена по 12 приблизно соток, ну і всі якби собі в перспективі думали тут будуватися, а зараз цей бетонний вузол всім ніби перекрив дихання. Для чого мені хата під бетонним вузлом? Щоб моя дитина бігала і дихала цим цементом? Генерального плану забудови немає. І ще не зрозуміло, коли він буде, тому що сільська рада прийняла рішення виділити кошти з бюджету 2017 року на розробку генерального плану. Але коли це буде, і ніхто не знає, і на якій підставі зараз будується завод, також ніхто не знає. Сусідню земельну ділянку, а це майже 2 гектари, для ведення особистого селянського господарства придбало ТОВ «Єврозалізобетон». Про це свідчать дані з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Підприємство займається виготовленням виробів із бетону, гіпсу та цементу. Керує ним Олег Ніколайчук. У телефонній розмові запевняє, нічого не будує, лише рівняє землю на власній ділянці. Підготовчі роботи ще не почалися. Є переміщення ґрунту в межах своєї земельної ділянки. Якщо ви володієте кодексом України і закон України знаєте, то переміщення ґрунту в межах своєї земельної ділянки дозволено. А куди ви його вивозите? Ми його нікуди не вивозимо. Однак на відео чітко видно, що ділянку не тільки рівняють, а риють там котлован та ще й вивозять землю. Куди чи кому – не зізнаються. Звідки землю везете і куди? Перевожу. Звідки? Скажіть, будь ласка, звідки, може мені треба земля? Як? І все це прямо під вікнами сільської ради. Чи знають тут, що за роботи ведуться на сільськогосподарських землях, запитали у голови лісогринівецької тергромади. Однак говорити той одразу не захотів, тож довелося побігати. Дівчата, не бігайте за мною, я нічого коментувати не буду, я вже сказав. Чому? А що я маю коментувати? Ви щось спробуєте? Ми хочемо дізнатися просто, що у нас відбувається де? На території селищної ради. Так, що саме цікавиться? Яке? Ви бачите будівництво? Так, бачу, ми можемо вас завести. Я теж його бачу. За словами голови громади, з'ясувати, що будується і чи взагалі будується на сільськогосподарській землі, має підпорядкований йому відділ архітектури та землеустрою сільради. Однак головного архітектора Вадима Ващука на робочому місці наша знімальна група не застала. Знайшли його у Хмельницькій районній раді, за ним теж довелось бігти. Що це там будується? Я без поняття. Я тільки знав буквально тиждень назад, що виникла определена проблема. Все. Я цим питанням ще не займався. Офіційного звернення до мене не було. І до сільської ради теж не було. Наскільки знаю, було таке звернення безпосередньо на архбудінспекцію. Так. Все. Тож нехай вони і розбираються. В архбудінспекції нас запевнили, перевірку проведуть найближчим часом. І вже попереджають, довести, що роботи, які ведуться єврозалізобетоном з категорії підготовчих, буде складно. Якщо фактично почнуться будівельні, то тут вже так, тут вже 100% можна довести, що то були підготовчі роботи, і наступним етапом є виконання будівельних робіт. Якщо немає розриття котловану, то фактично важко довести, що це підготовчі роботи. Та доки управлінці збирають заяви та перевірки, люди, які працюють на земельній ділянці єврозалізобетону, вже точно знають, що там має вирости. І це далеко не городина чи сад.
У мене буде завод бетонних виробів. Я виконую лише земляні роботи, тої котлованки це. Тут, де риється котлован, буде безпосередньо стояти завод, так? Так. Колони будуть стояти, плити перекриття, це закрите приміщення буде. Олег Ніколайчук не заперечує інформацію про будівництво заводу. Каже, плани такі є. І запевняє, якщо таки почнуть зводити завод, то робитимуть все законно. Ніякої шкоди екології чи жителям лісових Гринівців не завдадуть. Всі від цього лише виграють. Там буде дивальне насадження, там буде трьохметрова загорожа, якщо це буде будівництво. Я зрозумію. І саме село, сама сільрада і самі люди, які громада лісогринівецька, від цього буде тільки получати один плюс. Якщо ви розумієте, що таке 150 робочих місць для села, тільки для села, да? З них 30 для атошників і буде ще частина інвалідів АТО. Це вже заплановано як проект. Та що наразі робиться на 2 гектарах землі? Вже завтра, 20 жовтня, з'ясовуватиме обласна державна архбудінспекція. Про результати перевірки дивіться у наших наступних інформаційних випусках. На території Славутського району продовжують незаконно скидати львівське сміття. У чергову його вивантажили на території Берездівської сільської об'єднаної тергромади. Серед 20 тонн сміття місцеві жителі знову виявили чеки зі львівських магазинів та учнівські зошити. Та закликали екологів і правоохоронців розібратися, хто незаконно забруднює тутешню територію. Наразі триває розслідування, повідомив телефоном голова Берездівської сільської об'єднаної територіальної громади. В обласному управлінні Нацполіції знову обшуки. Працівники спецпідрозділу працюють в одному з кабінетів у приміщенні головного управління. Цю інформацію нашим журналістам підтвердили власні джерела. Імовірно, обшуки проводить Генпрокуратура. Нагадаю, що на початку вересня ГПУ заявила про викриття корупційної схеми в обласній поліції. До неї, за інформацією Генпрокуратури, були причетні керівники управління. І йшлося про розкрадання пального та коштів, які призначалися для бійців АТО. На початку жовтня під головним управлінням Нацполіції відбулася акція протесту. Люди вимагали від начальника управління Миколи Семенишина піти у відставку, в тому числі і через його нібито причетність до корупційної схеми. Сам генерал тоді сказав, що до цього відношення немає. Є руководитель структурного підрозділення і встановлений факт, що у нього під носом украли 1500 бензина для атошників. Вот может ли такой руководитель, генерал, но новая полиция, сидеть на своей должности спокойно? Он нам рассказывает сказки о том, что его вину должны указать следствие или комиссия. Я убежден, этот человек обязан уйти. Дуже гарно складається картинка, коли ми кажемо, що розкрадали паливно-мастильні матеріали. Якщо 6 місяців документують, чому не оголошена сьогодні підозра? Чому не вказані особи? Якщо я звідти брав відкати, я не бачу механізму, але в нас тричі проводилися ревізії. Таким чином ми навіть не зверталися до суду, ми навіть не ображалися на те, що нас інформаційно поливають. Соціальні мережі активно обговорюють поведінку водіїв хмельницьких маршруток. Містяни скаржаться, чимало перевізників відмовляють у безкоштовному проїзді пільговикам. Зокрема, інвалідам, атовцям та громадянам, що мають статус «діти війни». Наприклад, одна хмельничанка описує ситуацію, коли водій маршруту номер 40, що прямував у Ружичну, нецензурно лаявся на 80-річну жінку. Чоловіку не сподобалося, що та хотіла їхати у його маршрутці. Далі цитую. Звертався до бабці на «ти». Різко їхав так, щоб було неможливо втриматися на ногах. Обурена пасажирка навіть сфотографувала автівку. У одному із коментарів користувачі у випадку такої поведінки перевізників радять телефонувати на цілодобовий номер диспетчерської лінії. Ми теж спробували додзвонитися і ось що почули. Алло. Доброго дня. Добрий день. Це диспетчерська лінія? Так. Да. Скажіть, будь ласка, а на ваш номер можна поскаржитися на водія маршрутки? Ви в Дніпропетровській знаходитесь? Ні, ми знаходимося у Хмельницькому. Ми цей телефон знайшли у соцмережі. Ні. Ми знаходимося в Дніпропетровській. Пишіть вашу службу такою ж у вашому місті. А підкажіть, будь ласка, як її знайти? Поняття не маю. Ми ж Хмельницьку ніякого відношення не маємо взагалі. Ясно. Ясно, дякую.
Тож, чи є хоч якісь важелі впливу на несумлінних водіїв, ми якраз намагаємося дізнатися. Матеріали вже готуються до ефіру. Всі, хто бажає поділитися своїми враженнями від проїзду у маршрутках, можуть телефонувати за номером нашої редакції 61 90 54. Транспортний експеримент тривалістю 7 місяців. Саме стільки Хмельницьким курсують нічні тролейбуси. За ніч вони встигають зробити 3 кола та перевезти близько сотні пасажирів, підрахували у місцевому електротрансі. Чи став цей вид транспорту популярним, а головне – рентабельним, досліджували наші журналісти. Нічні тролейбуси виїхали на маршрути Хмельницького 1 лютого. Донині продовжують курсувати за 3 напрямками. Вночі вони їздять рідше, ніж у світлу пору доби, але мають чіткий розклад руху, який, до слова, намагалися прив'язати до розкладу потягів. Щоправда, за нічні катання мусять платити усі, навіть пільговики. Та хмельничани не проти. Кажуть, такий вид транспорту в місті відміняти не варто. В Хмельницькому думаю, що все потрібно. Я би скористалася, тому що ми часто з готелі нам треба вночі добиратися і таксі. Викликаємо. Наприклад, хтось в гостях затримався і не має кошти на таксі. Чим їхати? Я думаю, що потрібно. Якщо ночі, то потрібно, бо тому що молодіж користується ним. А так як вже для стариків, то що старики де вештають вечором, ти сидять вдома. Так як крім приватних, скажімо так, таксі, більше нічого немає. Можливо, що так. Це для міста, можливо, буде добре. Думаю, потрібно. Бо хтось може не мати гроші на таксі, йому воно стане в пригоді. Ще ні разу не доводилось користуватись нічним тролейбусом, але думаю, ну це ж практика таких великих міст, там в Вінниці є нічні тролейбуси і люди якби не скаржаться. Думаю, точно гірше від того не буде нікому. А далі парадокс. Містяни начебто не проти нічних тролейбусів, але користуються ними вкрай рідко. Тож наразі про шалену популярність таких маршрутів годі й казати. Як підрахували в електротрансі, за ніч у Хмельницькому перевозять близько 100 пасажирів. Аби стати рентабельним, потрібно вчетверо більше. Сьогодні ми маємо, можливо, не такий великий виручку, яку би ми хотіли, але, ви знаєте, люди, які користуються нічними тролейбусами, вони надзвичайно вдячні і міському голові, і підприємству, що ми все-таки їх випускаємо, тому що люди користуються. Користуючись таксі, набагато би більше витратили своїх коштів. Так чи інак, їздити тролейбусами вночі хмельничани зможуть до кінця року. А далі влада міста визначиться, чи продовжувати роботу такого транспорта, чи поставити крапку на такому експерименті. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. В ефірі Хмельницького обласного телебачення підсумковий інформаційний випуск «Панорама». Далі дізнаєтесь про таке. Резонансне ДТП в Ізяславському районі. Потерпіла дочка атовця, потребує допомоги. Хочете дізнатись історію життя своїх предків? Фахівці із Всесвітньої організації Family Search навчатимуть, як відшукати генеалогічну інформацію. Новини спорту. Поділля зіграло в 5-му турі юнацького чемпіонату України з футболу. Жахлива аварія в Клубівці Ізяславського району сколихнула село. В понеділок водій «Форду» не впорався з керуванням, врізався там в автобусну зупинку і загорівся. В салоні авто було 3 пасажирів, серед них донька бійця АТО з позивним «Бумер». Саме дівчина, котра попуткою добиралася додому, отримала найважчі травми. Нині вона потребує допомоги. Подробиці далі. 20-річна Вероніка поступила у Ізяславську центральну районну лікарню у вкрай важкому стані. Медики діагностували тяжкі травми тазу стегнового суглобу і голови. На допомогу викликали нейрохірурга з обласної лікарні. При огляді стан хворої був важкий, але стабільний. Їй на місці було виконано вторинну хірургічну обробку рани, усунено вдавлений перелом лобної кістки, обрано кісткові уламки лобної пазухи і було видалено сторонні тіла, там стекло з того місця, де була травма. На даний момент пацієнтка є з позитивною динамікою, вона в свідомості. Після того, як хвору дозволили транспортувати, її доправили до обласної лікарні. Там провели додаткове обстеження. Була виконана комп'ютерна томографія, по якій є вдавлений перелом лобної кістки, як зовнішньої пластинки лобної пазухи, так і внутрішньої пластинки, є ушиб головного мозку. Вона госпіталізована в травматологічне відділення для подальшого лікування з приводу травм кісток стегна і тазу. Стан її близький до задовільного.
Госпіталізована пацієнтка в ортопедичне відділення обласної лікарні, оскільки буде потребувати подальшого оперативного лікування перелому стегнової кістки. Медики борються за життя дівчини. Лікування довготривале і вартує недешево, а родина Вероніки не є заможньою. Прохання до усіх небайдужих – перераховувати кошти на вказані реквізити. Яким буде ліфт у Хмельницькому військовому госпіталі, вже можна побачити на папері. Проект повністю готовий, зараз його вивчають підприємці, які будуватимуть шахту. А ось фірма, яка змонтує ліфт, уже проектує кабіну. Але за власні кошти, бо волонтери досі не зібрали необхідної суми. Щоб встановити ліфт у військовому госпіталі, треба 750 тисяч гривень. Назбирали всього 130. Найактивніше до цієї благодійної справи долучились підприємці області. Уже пройшов місяць, як ми звернулися дуже коректно, розлого, до 8 депутатів Верховної Ради, які представляють, обрані у нас на округах і представляють нас у Верховній Раді. Жоден з них поки що не вийшов навіть на контакт. Поки що я це розцінюю як організаційне питання, якісь такі недорозуміння. Тут треба трошки схаменутися, стряхнутися і подумати, треба допомогти в цій проблемі. Через це я користуюсь нагодою, ще раз звертаюся до всіх, хто нас сьогодні дивиться і слухає. Поможіть нам, ми збираємо ці кошти. Ви знаєте, ким був ваш прадід або де народилась ваша прабабуся? Відслідкувати свій родовід, що є давньою традицією у багатьох країнах світу, стає дедалі популярнішим і в Україні. Наш наступний сюжет для тих, хто надумав дізнатися історію життя своїх предків, однак не знає, з чого почати. Побудувати сімейне дерево вам допоможуть фахівці з Всесвітньої організації Family Search. На початку листопада вони спеціально приїдуть до Хмельницького та розкажуть, як відшукати генеалогічну інформацію в інтернеті або ж архіві. Продовжить Надія Куриляк. В'ячеслав Воробйов показує своє сімейне дерево. Створити таке ж може кожен на спеціальному сайті Всесвітньої організації Family Search, яку пан В'ячеслав представляє в Україні. В електронній базі сайту, уявіть, понад 1 мільярд різноманітних документів з усього світу. На відміну від багатьох комерційних компаній, які можуть скласти ваш родовід за ваші ж гроші, у Family Search, запевняє пан В'ячеслав, інша мета. Наша мета і наша місія – допомагати людям самим скласти свій родовід. Можна дослідити своє коріння до початку 19 століття. Якщо предки були з якогось прошарку, як священники, знову ж таки, або дворяни, то можна дійти і до 17-го століття, або козаки, да? Можна дійти до 17-го століття. Можуть бути різні документи, але, як правило, це або певні посімейні списки, в яких вказані батьки і діти, їхній вік, сповідальні книги, які велиться в церквах, або переписи населення в губерніях. Найбільш популярним документ для складання родоводу – це метричні книги. А це Грег Нельсон із Сполучених Штатів. Разом з іншими працівниками та волонтерами організації Family Search Грег їздить усім світом – від Африки до Китаю, аби зібрати, оцифрувати та занести в єдину базу генеалогічні документи та навіть спогади окремих людей. We have a website. Усі ці документи ми розміщуємо на нашому сайті. Тобто вам не доводиться їхати в якесь місто, щоб отримати до них доступ. Ви можете зробити це онлайн. Ми робимо індексацію, щоб будь-яку людину можна було легше знайти. Але документи – це лише частина нашої роботи. Бо ви також можете знайти фото та спогади окремих людей. Всього на нашому сайті є понад 1 мільярд різноманітних записів з усього світу. Грег розповідає, в них ще багато роботи, зокрема і в Україні. Більш того, в світі є чимало країн, таких як Іран або ж Ірак, де роботи з архівами не ведуться взагалі. Це важливо для людей знати своє коріння, знати, ким були їх предки. Тоді й своє призначення легше знайти. До того ж, це об'єднує родини. Сім'ї в Сполучених Штатах – це здебільшого сім'ї емігрантів. До прикладу, мої предки в пошуках кращого життя прибули з Англії, Уельсу, Шотландії, з Данії та Швеції. Для мене важливо знати, коли і як це було, і розповісти про це моїй сім'ї. Щороку державні архіви в Україні звітують про збільшення кількості запитів саме на генеалогічну тематику, запевняє В'ячеслав Воробйов. Тож людей дійсно цікавить історія їхнього роду.
скільки радості приносить, коли ти дізнаєшся, хто були твоїми предками, наскільки по-іншому ти відчуваєш себе. На жаль, не все складається легко і гладко. А в 2012 році Державна архівна служба припинила в односторонньому порядку співпрацю з нашою організацією. Ми знаємо, що директори обласних архівів зацікавлені в такій співпраці. Всі документи, які оцифровуються в архівах, вони в ідеалі, потрапляючи на наш сайт, стають безкоштовними, доступними для всіх бажаючих. Надія Куріляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Поділля вдруге програло в юнацькому чемпіонаті України з футболу U-19. У п'ятому турі змагань хмельничани поступилися клубу «Спарта» Буковина із Чернівецької області. Поділлю не вистачило одного гола. Грали Поділля та «Спарта» Буковина в Хмельницькому. Рахунок голам відкрили господарі на 20-й хвилині. Чернівчани з відповіддю не забарилися і вже через хвилину зрівняли рахунок. У другому таймі вела «Спарта» Буковина. Поділля продублювала влучання на 77-й хвилині і, як і в першому таймі, отримало удар у відповідь. Доля матчу вирішилася за 12 хвилин до його кінця. У підсумку виграли чернівчани з рахунком 3-2. Забили три м'ячі, ну і багато ми пропустили сьогодні. Звісно, були помилки, поле вузьке, ну, великі скоростя ігри. Отак все, що планували, ми знали про цю команду багато. І все, що виконали установку тренерів, і їдемо додому з перемогою. Гра була, в принципі, цікава, для нас непроста, тяжка, але добре, що так все удачно склалося, тому що, можна сказати, суперник трошки нам поміг автоголами. Але в принципі, я думаю, ми заслужили цю перемогу. Було декілька моментів виходів справді нереалізованих, особливо коли ми після пресингу забирали чи і не реалізували. І ще пару контратак було хороших, де ми також не реалізували. У Поділлі, пояснюють, грали не стартовим складом. Кілька футболістів отримали травми, інших берегли перед грою в другій лізі. Але й без помилок у матчі не обійшлося. Ми не реалізували моменти з початку гри. Мали декілька хороших моментів. Забили м'яч, потім знову наші помилки, з нами зіграли злий жарт. Якби після голу якось ще розслабились, може, чи може якась ейфорія, зразу пропустили м'яч. От і бачите, і також м'ячі забили, ви бачили, самі на рівному місці самі створили помилки, і команда нас за це покарала. Наступний матч в U-19 Поділля зіграє на виїзді проти команди «Тепловик» з Івано-Франківська. Ярослав Антошевський, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. І наразі це все, про що хотіли розповісти мої колеги. Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе. Житловий комплекс «Софійський портал» розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.